В Україні 8. Про найголовніші новини в світі і Україні розкажемо протягом наступних 10 хвилин. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один військовий поранений минулої доби на Сході – це свіжі зведення з передової. 14 разів ворог обстріляв позиції об'єднаних сил. Атакували окупанти з БМП біля Новозванівки, з потужних мінометів та гранатометів поблизу Опитного і Авдіївки. Українські бійці контролюють дії противника, звітують у штабі ООС. За даними розвідки, одного бойовика поранено. А у Костянтинівці, що на Донеччині, місцевий житель відкрив вогонь по приватному будинку. З вогнепальною зброєю чоловік випустив 14 куль, а потім втік автівкою. Постріли пошкодили вікна, стіни та паркан садиби. Минулося без жертв. Стрільця затримали протягом кількох годин. Щоправда, підозрюваний відмовився пояснювати мотиви свого вчинка. В поліції порушили провадження за статтею «Хуліганство». На Донеччині поліцейські перекрили канал постачання пороху, який незаконно надходив з-за кордону. Збут вибухової речовини налагодив житель Лимана через інтернет. Він продавав суміш, яку підпільні зброярі використовували для виготовлення набоїв. 1 кілограм збував за 1000 гривень. Вдома у підозрюваного знайшли 45 кілограмів вибухівки та капсули для патронів. Пам'ятні заходи до Дня перемоги в Україні минули спокійно, без серйозних порушень громадського порядку. За даними поліції, близько 700 тисяч людей взяли участь в урочистостях. Наймасовішими вони були в Києві, Одесі, Дніпрі та Запоріжжі. До охорони правопорядку залучили майже 22 тисячі силовиків. Станом на зараз маємо 33 зареєстровані події, пов'язані з використанням забороненої символіки. Відомості за 5 фактами вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 436 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Це виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки або пропаганда тоталітарних режимів. Нагадаю, санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Загалом в Україні відбулися майже 1500 пам'ятних заходів. Загиблих під час Другої світової війни вшановували у кожному місті і селищі України. На Харківщині 25 тисяч людей відвідали висоту маршала Конєва. Саме там у 43-му віддали наказ про визволення Харкова. До стели загиблим воїнам на висоту маршала Конєва, попри дощ, люди несуть квіти. Потому что день памяти, день освобождения. Спасибо нашим солдатам. У меня деды воевали. Ви знаєте, мене батько захищав, прийшов у Другу світову війну. Він дійшов до самої Німеччини. Він сам був кулеметником. Так що подробиці йому дуже важко було розповідати. На висоті, звідки починалося визволення Харкова, зустрілися й ці двоє ветеранів. Жартома вирішують, хто молодший. Обом вже за 90. Ігор Малицький пройшов 4 концтабори і добре пам'ятає День перемоги 45-го. 45-й я зустрів у полосатій формі. Сів на танк на наш у полосатій формі. За таким от автоматом поїхав добивати далі. Но оце 9 травня, яку ніколи не забуду. Тоді весь світ радувався, бо цвіли яблуні, цвіли груші, цвіли цвіта, і тепло було таке, сонечко світило. Бійці ООС також тут, з квітами. Почтіть пам'ять погибших дідів. По їхньому прикладу ми ще родину захищаємо. Ми прийшли почтити їх пам'ять, щоб наші нащадки потім почтили наш, якщо це буде потрібно. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та військовим салютом. На частуванні свої бойові 100 грамів та польову кашу разом з ветеранами беруть і діти війни. Володимир Сириця пам'ятає, як під час бомбардування загинула його мати і як важко було після війни. Ми своїми мозолями, своїм трудом встановили, построїли і вам дали тепло і уют квартири. Загалом на висоту маршала Конєва віддати шану героям Другої світової прийшли більше 25 тисяч харків'ян. Світлана Шикера, телеканал «Інтер», Харківська область.
Докази багатомільйонних розтрат бюджетних коштів Міністерством соціальної політики виявили під час розслідування. Про це заявив народний депутат Сергій Каплін. За його словами, Комітет соціальної політики та громадські організації кілька місяців проводили власну перевірку, знайшли численні порушення в розподілі коштів. Чи не найбільше, за словами нардепа, не додали людям з інвалідністю. На їхню реабілітацію міністерство виділило лише третину від необхідного. Усі факти пообіцяли передати правоохоронцям. Мінсоцполітики перетворилася в хапугу, яка залазить у кишеню кожного простого українця, яка ігнорує соціальні потреби пересічних людей, ветеранів, пенсіонерів, людей з інвалідністю. Ми передамо всі ці матеріали в Національне антикорупційне бюро, у Генеральну прокуратуру, у Службу безпеки України. Я звернусь до всіх посольств, всіх урядів, партнерів нашої країни з тим, щоб проконтролювали, аби об'єктивно розслідували всі ці злочини. США тестували міжконтинентальну балістичну ракету. Її запуск відбувся з бази ВПС в Каліфорнії. За словами військових, це випробування має показати готовність американської армії до захисту інтересів держави в межах політики ядерного стримування. У Судані вилучили майже 250 кілограмів золота. Зливки знайшли в літаку, що приземлився в столиці. Обшуки провели в межах розслідування справи про контрабанду. Видобування коштовного металу чи не головне джерело іноземної валюти в державі. Щороку Судан виробляє його близько сотні тонн. І за деякими оцінками, майже 70% переправляють за кордон нелегально. Годувати чи стерилізувати – така дилема щодо розв'язання проблеми безпритульних котів розділила громадськість і владу Єрусалима. Адже в цьому місті щільність котячого населення чи не найвища у світі. Які аргументи сторін, знає Ольга Жадецька. 2000 кішок на квадратний кілометр – така щільність хвостатих мешканців Єрусалима за підрахунками екологів. Це велика проблема для міської екосистеми, адже здичавілі хижаки винищують птахів, гризунів та ящірок. А ще можуть розносити інфекційні хвороби. При цьому на корм для котів у міському бюджеті цьогоріч передбачили близько 30 тисяч доларів. Жаліють та підгодовують пухнастих сусідів і деякі містяни. Я дуже співчуваю вуличним котам. Це цілком безпорадні істоти. Вони хворіють, якщо їх не лікувати. Приміром, якщо я не налью їм води, вони просто помруть від запалення нирок. Паралельно з підгодовуванням у місті діє програма стерилізації. Щодня у муніципальній клініці оперують щонайменше 15 котів. Їх на вулицях Єрусалима відловлює співробітник лікарні або ж приносять люди. Щоправда, ветеринари констатують – це лише крапля в морі. Щоби зупинити котячу експансію, за день треба стерилізувати з півтисячі тварин. А грошей на це немає. Саме тому ми йдемо на компроміс. Стерилізуємо котів переважно там, де ці тварини справді велика проблема. Поряд з лікарнями, дитсадками, школами або там, де вони дошкуляють мешканцям. За дослідженнями науковців, щоб істотно знизити популяцію чотирилапих безхатченків, потрібно стерилізувати майже 100% особин. Але за рахунок нових прибульців тварини все одно житимуть і розмножуватимуться, доки буде що їсти. А в сміттєвих баках густонаселеного священного міста харчів не бракує. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Світ обговорює ім'я наймолодшого члена британської королівської родини. Принц Гаррі та Меган Маркл обрали геть нетрадиційний підхід. Чому їхнє рішення обурило соцмережі, знає Світлана Чернецька. Зовсім несподіваний вибір. Принц Гаррі та Меган Маркл вирішили назвати первістка Арчі Гаррісон. Арчі – це скорочення від імені Арчі Бальд. Щоправда, тепер його частіше використовують як повне ім'я. Саме так і сталося у випадку сина герцогів Сасекських. Арчі має давнє шотландське походження, у перекладі означає «справжній» та «сміливий». Але королівській родині це ім'я геть непритаманне. А ще воно дуже популярне серед власників собак. Я з приємністю повідомляю, що Меган та Гаррі удостоїли нас честі, назвавши їхню дитину на честь нашої собаки Арчі. Нашу собаку буквально звати Арчі Гаррісон. Невже це недостатня причина для виділення кількох хвилин на телебаченні у матеріалі про королівську дитину? Молодці Гаррі та Меган, що назвали свого первістка на честь нашого пса.
На відміну від своїх королівських родичів, Арчі має лише два імені. Друге ім'я – Гаррісон, англійського походження, і традиційно вживалося як прізвище. Але все частіше так називають дітей, особливо у Сполучених Штатах, звідки родом новоспечена матуся Меган Маркл. Буквально це ім'я означає «син Гаррі», тож воно ідеально пасує первістку принца. Молоді батьки вирішили відмовитися від будь-яких титулів для свого сина. Як правнук королеви, Арчі міг стати графом або лордом. Але Гаррі та Меган вирішили інакше. До нього звертатимуться пан Арчі Маунтбаттен-Віндзор. Це прізвище носять усі члени королівської родини, яким не дістався титул. Вибір імені та відмови від регалії означає одне, що батьки новонародженого хочуть виховувати його як звичайну дитину, а не королівську особу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимось.